Ми будемо показувати картини. Ми будемо демонструвати картини та читати вірші. Це називається синтез мистецтв. Буде також музика. Наш проєкт підтримали художники. Я спілкувався з Мариною Школяр та її чоловіком. Вони нас підтримали. Звичайно, мій батько, тому що він відомий в нас вже чоловік в області. Він також пише вірші. А також музиканти. Це Тетяна Чигрин. Вона в нас веде музичні направлення в стилі класика. Також нас підтримала Фатіма Чергінзія та її донька. І фотохудожники. Це Аніськов, Шуфінський, які цікавляться тим, чим ми займаємось.